Інший напрямок – це посилення від ракетних ударів і ПСО, які на фоні цих ракетних ударів з'являються. Ви ж теж бачили про це повідомлення від мого знайомого від Міністерства оборони, що в найближчі 48 годин там будуть запуски сотень ракет з десятків літаків, носіїв кінжалів, калібрів і так далі і тому подібне. Значить, 48 годин тому закінчилось 2 години тому. І як ми побачили, масових атак не було. Мета цих ІПСО яка, пане Петре? Виснажити нас психологічно, щоб ми були у стані роздратування і щоб у нашому суспільстві були неправильні психологічні установки. Війна комплексного характеру, підкреслюю, комплексно, не тільки бойові дії безпосередньо по лінії розмежування, а ще й бойові дії за наші міське, за наше переконання, за наш стан психологічний і тому подібне. А насправді це головна війна, бо воює людина, воює не танк, не гармата, не літак. У частині ракетних ударів обов'язково будуть, підкреслюю, обов'язково будуть, неминучість. Питання лише коли і якої масованості. Мають ще певний потенціал, зуміли поставити на конвеєр головні далекобійні ракети 3М14 калібр, Х-101, Х-555, Х-47М2 кінжал. Це далекобійні від 2,5 до 5 тисяч кілометрів, важкі бойові там частини від 250, скажімо, як у калібрі, до 420-430, як у решту ракет. А також зуміли поставити на конвеєр ракети ближньосереднього радіусу Х-30. Першу Х-35, Х-59 від 110 до 300 кілометрів. Це вже авіаційні керовані ракети, між ними є різниця, бо крилату запрограмували, вона полетіла шукати свою ціль. А керовану авіаційну ракету веде штурман, от умовно є Су-24, пілот веде літак, а штурман випускає ракету і веде її до цілі. За моїми підрахунками, такими усередненими, дуже ретельно за цим всім пильную, в межах від 100 до 120 ракет, ну максимум 130, вони у місяць виготовляють. Це багато. Якщо розуміти, що вже кілька місяців не було великих ракетних пусків саме такого озброєння, то вони накопичили доволі непоганий потенціал. Плюс уже попробували перевести у режим поверхня С-400. Ми знали про С-300, мали точно підтверджену інформацію, що вони працюють в режимі балістики, і вже є підтверджено, що як мінімум одна С-400 запрацювала в режимі балістики. Іскандери також поштучно, але все ж таки виготовляють, і великий ракетний зал буде, не маю сумнівів. Коли, як масштабовано і як це станеться, не зможе ніхто спрогнозувати. Це якраз і є момент психологічного виснаження нас, щоб ми почали якісь там помилки робити, наші розрахунки на зенітно-ракетних комплексах починали втомлюватися і тому подібне. Але є нюанс, на відміну, скажімо, від минулої зими, ми суттєво краще захищені, суттєво краще. Плюс, вважаю, що буде комбінована атака, спочатку буде хвиля або кілька хвиль шахедів 136-131 з метою промацати, виснажити нашу протиповітряну оборону, а потім буде великий ракетний залп. Наскільки масований, не знаю. Поки що, перший день початку війни 120 ракет, вони цей показник в добовому вираженні не подолали. І місячний показник минулого грудня 236 ракет також не подолали. Як буде, побачимо.